Дорожню розмітку на вулицях Івано-Франківська наноситимуть двома способами – холодним пластиком та фарбою. Для цього провели уже 3 тендерні закупівлі і ще одна на черзі. Роботи розпочали ще в квітні, однак складнощів додають погодні умови. Планується нанесення дорожньої розмітки холодним пластиком на 12 вулицях. Нанесення пішохідних переходів холодним пластиком на 9 вулицях. Нанесення дорожньої розмітки фарбою на близько 25 вулицях. Нанесення дорожньою розміткою фарбою на пішохідних переходах близько 23 вулицях. Нова розмітка уже з'явилася на вулицях Стуса, Симоненка та Миколайчука. На вулиці Франка, окрім нової розмітки, змінили і циклограму світлофора при виїзді на вулицю Незалежності та Січових Стрільців. Було оптимізовано рух, відповідно розгружено вулицю Івана Франка. Встановлено відповідні дорожні знаки і нанесено дорожню розмітку. Також додатково встановлений попереджувальний знак. Загалом на нанесення дорожньої розмітки в місті цьогоріч виділили 5 мільйонів гривень. Та управління транспорту і зв'язку просить на це ще 1 мільйон 100 тисяч гривень. Роман Стельмах, Андрій Соломка, телерадіокомпанія «Раї».